глазури. Так, на деякі башти можна підніматися, але воно, звичайно, що зачинено. Так, Швабіш-Гмюнд місто називається. До речі, був центром ювелірної справи. Ну, зараз трошки пошвендім. Такий вигляд стародавній. Це такий, як в повоєнні часи, він трошки прилітало снарядами в ці дірки. Так, ми тут. Річка. Все як завжди. Ріндербахер Турм. Висота 35 метрів. Побудували в 1546 році. Чи ні? Ну так. Корінні яйця.
Лінокан, Ліфхоф, Дер, Енджел. Там от напис на стіні. Лікарня була десь, шпіталь зум Херіген Гест. Гайст, Херігест. Гайст. Ну, сюжет відомий. Ось ця зараза, паразит, плющ. Наверное, плющ. Може, якась ліана. Дерева вмирають із-за цієї штуки. Так що. Так, сантиметра 3.
вернувся назад. Таку красоту чуть мимо не пройшов. Ще одна башта. Це третя, так? Ще є четверта. Ще є річка. Ми значимо. Діан. Да, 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 да
прогулююсь чудовим містом, чудова набережна. І знайшов таку цікавинку. Лодку, так? Ну, як то кажуть, диявол в деталях, для цієї річки ця лодка замала. Виявляється, що на цій лодці були перехоплені в Середземному морі 40 людей, біженців з Лівії. Називається, цю лодку називають Мазебоат, материнська лодка. Ну, може, Ноїв ковчег, я не знаю, як правильно перекласти. От такі цікавинки. Так, лодка була оснащена аж двома двигунами, 40 і 25 кінських сил. Ось ці двигуни. Вон особисті речі. Дитяче взуття. Ну, живі, слава Богу. Так, річна форелька водиться, ще щось таке. Ой, це на Харіуса схоже. Бичок, налім, добель, наверное, галав. Петр Янчук, Николай Васильев, Михаил Кораблев, Антон Туфлюк, Василь Бажан. Это
якісь російські військові чи радянські військові. Марія Ясукін, Ананій Сінєвський, Таня Юденко. Так от. А це поховання німці. Теж Друга світова. Фельдфебель.